Народження українського звіра. Вітаю всіх шанувальників потужної техніки та швидкості. Сьогодні ми зануримося в історію, яка здається сценарієм до голлівудського блокбастера, але відбувалася вона насправді на початку 90-х років у Кременчуці. Це не був звичайний самоскид чи лісовоз, до яких ми звикли. Перед інженерами Кременчуцького автомобільного заводу стояло завдання створити болід для трак-рейсингу, професійних кільцевих перегонів вантажівок. Місцем головної битви мав стати легендарний Нюрбургринг у Німеччині. Уявіть собі цей масштаб. Молода незалежна держава Україна заявляє про себе на міжнародній арені через найскладніший вид автоспорту. Кременчужани не просто хотіли взяти участь, вони прагнули вразити світ своєю інженерною думкою. Створення такого авто було справжньою авантюрою у позитивному сенсі цього слова. Замість того, щоб копіювати західні зразки, наші конструктори пішли своїм, абсолютно унікальним шляхом, поєднавши технології важкого машинобудування та танкової промисловості. Так почалася епоха українського зеленого крокодила, як його пізніше охрестили журналісти та вболівальники. Серце танка під капотом вантажівки. Головною особливістю і справжньою сенсацією КРАЗ 540-50 став його силовий агрегат. Поки європейські конкуренти використовували традиційні дизельні двигуни від фур, українські інженери звернулися по допомогу до колег із Харкова. На вантажівку встановили двотактний турбодизель 5 ТДФ, розроблений на державному підприємстві «Завод імені Малишева». Для тих, хто не знає, це танковий двигун, який зазвичай ставили на бойові машини Т-64. Це був неймовірний виклик для конструкторів – приборкати міць бронетехніки для кільцевих перегонів. Харківські фахівці спеціально форсували цей агрегат, довівши його потужність до божевільних 1050 кінських сил. Це була справжня інженерна магія. Двигун мав 5 циліндрів і 10 поршнів, які рухалися назустріч один одному. Така конструкція забезпечувала неймовірну компактність та величезний крутний момент. Завдяки цій потужності, величезний КРАЗ міг розганятися до 180 км на годину. Уявіть собі звук цього монстра на прямій ділянці траси. Це не був звичний рокіт вантажівки, це був справжній гул реактивного літака, що готується до зльоту. Проте встановлення танкового двигуна вимагало повної переробки систем охолодження та щеплення, адже навантаження у трак-рейсингу були екстремальними. Наші механіки працювали цілодобово, щоб змусити цю складну систему працювати як швейцарський годинник на німецькому асфальті. Платформа для рекорду. Щоб реалізувати колосальну потужність у 1050 кінських сил на гоночному треку, стандартна рама КРАЗа не підходила. Конструкторам довелося фактично заново винайти ходову частину вантажівки. КРАЗ 540-50 отримав значно полегшену раму, щоб вписатися у жорсткі регламенти Міжнародної федерації автоспорту FIA. Центр ваги машини максимально змістили вниз для стабільності на поворотах. Для цього двигун 5 ТДФ встановили не над передньою віссю, а в межах колісної бази, змістивши його назад. Це дозволило досягти майже ідеального розподілу ваги між осями. Замість звичної ресорної підвіски встановили пневматичні елементи, які дозволяли змінювати кліренс і жорсткість машини безпосередньо перед заїздами. Кожне колесо було взуте у спеціальну низькопрофільну гуму від компанії Continental, яка була здатна витримати величезні температури та перевантаження під час гальмування. Окремої уваги заслуговувала гальмівна система. Зупинити багатотонну машину, що летить зі швидкістю 180 км на годину перед крутим віражем, це завдання не з легких. Інженери використали систему водяного охолодження гальмівних дисків, спеціальні форсунки розпилювали воду на гальма, щоб запобігти їхньому перегріву та відмові. Кожна деталь цього боліда була справжнім витвором мистецтва, створеним на межі можливостей тодішніх технологій. Україна готувала техніку, яка мала стати темною конячкою чемпіонату Європи. Дебют на Нюрбургрингу. Коли влітку 1992 року автопоїзд із Кременчука прибув до Німеччини,
у доку легендарного Нюрбургринга запала тиша. Європейські команди, такі як Mercedes-Benz, MAN та Iveco, зі здивуванням розглядали незвичний силует української вантажівки. КРАЗ 540-50 виглядав як прибулець з іншої планети, агресивні форми, низька посадка та яскраво-зелений колір приковували погляди тисяч глядачів. Західна преса одразу охрестила нашу машину зеленим крокодилом. Але справжній шок настав, коли механіки запустили двигун. Замість звичного дизельного басу, Нюрбургринг здригнувся від специфічного, високого та пронизливого звуку танкового дизеля 5 ТДФ. Це було ні на що не схоже. Іноземні інженери не могли повірити, що під капотом звичайної на вигляд вантажівки ховається серце бойової машини потужністю понад 1000 кінських сил. Навіть досвідчені комісари Міжнародної асоціації FIA декілька разів перевіряли документи на відповідність технічному регламенту, настільки неординарним був цей проект. Виїзд на першу тренувальну сесію став моментом істини. Кременчуцький пілот Олександр Мартиненко впевнено вивів КРАЗ на асфальт траси. Вже після перших кіл стало зрозуміло, українська машина має неймовірну динаміку розгону. Максимальна швидкість у 180 км на годину на прямих ділянках змушувала суперників поступатися дорогою. Україна гучно заявила про себе, довівши, що в Кременчуці вміють будувати не лише витривалі всюдиходи, а й справжні гоночні боліди світового рівня. Битва титанів та випробування на міцність. Самі перегони на Нюрбургрингу стали справжнім іспитом для української команди. У кваліфікаційних заїздах КРАЗ 540-50 продемонстрував неймовірний потенціал, показавши час, який дозволяв боротися у першій десятці найсильніших вантажівок Європи. Глядачі на трибунах аплодували стоячи, коли зелений гігант легко обходив іменитих суперників на прямих відрізках траси завдяки своєму танковому двигуну. Проте, трак-рейсинг – це не лише швидкість, а й колосальні навантаження на всі вузли машини. Головною проблемою для нашої команди стало щеплення. Танковий дизель 5 ТДФ мав настільки величезний крутний момент, що стандартні вузли трансмісії працювали на межі руйнування. Кожне різке прискорення було ризиком, але Олександр Мартиненко майстерно балансував між швидкістю та збереженням техніки. Ще одним сюрпризом стала специфіка роботи двотактного двигуна. На відміну від європейських моторів, наш 5 ТДФ викидав характерний густий дим при різких змінах обертів. Організатори перегонів навіть висували претензії щодо екологічності, але українські механіки на ходу налаштовували паливну систему, щоб вписатися в норми та продовжити боротьбу. Незважаючи на технічні труднощі та відсутність досвіду у міжнародних змаганнях такого рівня, КРАЗ впевнено тримався у темпі лідерів. Це була боротьба не лише за кубки, а за престиж усього українського автопрому. Весь світ побачив, що інженери з Кременчука здатні створити конкурентоспроможний болід у найкоротші терміни, маючи обмежені ресурси, але безмежний талант і волю до перемоги. Спадщина зеленого крокодила. Фінал перегонів у Німеччині став для Кременчуцького автозаводу точкою неймовірного тріумфу духу. Хоча через технічні несправності підшипника заднього моста КРАЗ 540-50 не зміг піднятися на найвищу сходинку п'єдесталу, він здобув дещо важливіше – визнання всього автомобільного світу. Українська команда довела, що здатна на рівних конкурувати з гігантами індустрії, маючи унікальний підхід до конструювання. Доля самого прототипу після 1992 року склалася драматично. Проєкт Track Racing вимагав величезних інвестицій, яких у непрості 90-ті роки катастрофічно бракувало. Унікальний болід повернувся в Україну, де довгий час знаходився на території заводу. На жаль, через відсутність подальшого фінансування, зелений крокодил так і залишився в єдиному екземплярі, ставши легендою, яку передають із вуст в уста ветерани заводу. Сьогодні КРАЗ 540-50 вважається символом найвищого злету інженерної думки незалежної України. Це був сміливий експеримент, який об'єднав Харків і Кременчук, танкові технології та гоночний азарт.
Історія про 1050 кінських сил під капотом і 180 км на годину на спідометрі назавжди вписана золотими літерами в літопис вітчизняного автопрому. Цей досвід не минув марно. Напрацювання по шасі та форсуванню двигунів пізніше використовувалися в інших розробках Кременчуцького заводу. Ми пам'ятаємо цей подвиг наших конструкторів як приклад того, що українська техніка здатна дивувати світ, бути інноваційною та непереможною. Дякуємо, що були з нами в цій подорожі історією великого автомобіля. До нових зустрічей на дорогах історії.